Вітаю! Ви дивитесь програму «На часі» на телеканалі «Віта». Мистецтво країни за вільну Україну – гасло, під яким завтра у суботу у Вінниці відзначатиметься Всесвітній день бібліотек. Що підготували наші хранителі книжок, про це говоримо із директором закладу культури «Вінницька міська централізована бібліосистема» Іриною Івасюк. Пані Ірино, здравствуйте. Доброго дня. Ну, знову ж таки, я так розумію, що завтрашні заходи все ж таки міститимуть заклики до миру і заклики щодо допомоги нашим хлопцям, як в зоні АТО, так і тим, які зараз лікуються в госпіталях. Це вимога сьогодні. Звичайно, тому що цю акцію взагалі ми планували ще на початку року, і це була зовсім інша акція, і вона була трошки ширшою, більшою, але, на жаль, такі часи складні в країні, що ми цю акцію просто переформатували в трошечки інший формат, тобто ми зробили благодійну її, це благодійна акція, називається вона «Бібліотечна родина єдиній Україні». Чому благодійна? Тому що нам є що запропонувати нашим мешканцям, вінничанам, для того, щоб вони купили, і відповідно ці кошти також були направлені для підтримки військових в зоні АТО. Бібліотечні працівники до цього долучаються, це однозначно. Ми збирали кошти і для військових поранених в нашому санаторії. У нас була акція, ми збирали чай, каву для воїнів АТО. Ми приймали участь в акції до Дня міста, також збирали кошти. Тобто ми до цього долучаємося, і нам є що запропонувати вінничанам, для того, щоб вони це могли купити. Ну, все ж таки, якщо вінничани завтра прийдуть у центр міста, що вони побачать, і в яких заходах вони зможуть взяти участь? Заход починається завтра, 27 вересня, у суботу, о 3-й годині дня, площі перед міськвиконкомом «Водограй Мушля». Перше, що це буде флешмоб, тому що все ж таки це до Дня бібліотек в першу чергу. Тому що це буде дуже цікаво, я пропоную прийти всім трошечки раніше і долучитися до нашого флешмобу. Флешмоб називається «Читаючи Вінниця». Що ще? Благодійні акції, тобто продаж, благодійний ярмарок. Наші бібліотеки, вони на сьогоднішній день, можливо, трошки пізніше ми про це будемо більш детально говорити, у нас є 50 клубів, які працюють при бібліотеках, і ми робимо достатньо багато цікавих поробок. Такі невеличкі хендмейд, тобто мастер-класи, які проводять наші бібліотекарі. І, відповідно, в нас є що запропонувати. Це будуть і браслетики з патріотичною символікою, і поробки просто дітей, які вони робили. І ми це пропонуємо вінничанам нашим купити, для того, щоб ці кошти потім пішли на підтримку АТО. Ну, скільки, наприклад, буде коштувати пробка? От в середньому, від і до. Починаючи від 5 гривень пробки будуть коштувати, які є. Тобто доступно абсолютно? Звичайно. Хто буде кидати, будуть благодійні скриньки, хто буде кидати більше, будь ласка, питань немає, ми будемо тільки раді цьому. Крім того, протягом цього всього часу від 3 до 6 будуть мастер-класи. Це петриківський розпис, це, знову ж таки, плетіння браслетів, це створення українських віночків, ляльок-мотанок, оберігів для дому. І будь-які бажаючі може прийти, сісти, і наші бібліотекарі, які проводять ці майстер-класи, їх навчать. Звичайно, крім цього всього, буде проводитися книжковий аукціон. Ми запропонували нашим читачам вже протягом місяця, щоб вони приносили книжки, які б вони хотіли, щоб ми продали на аукціоні. Книжки різні, можливо, вони там не зовсім сучасні, але кожна книжка має свою історію. Це буде такий в жартівливій формі буде книжковий аукціон, кошти від якого також підуть на благодійну акцію, яку ми запровадили. І підсумком цього всього дійства стане підведення підсумків конкурсу. У нас протягом літа проходив конкурс «Літо з книгою 2014», визначені переможці, тобто це ті діти, які протягом літа найбільше разів відвідували бібліотеку і прочитали найбільше книжок. Їх 15 чоловік, на них є невеличкі сюрпризи, ми будемо їх вітати. Ну і відповідно до нас долучаються музичні школи, школи мистецтва, і вони будуть невеличкий концерт, тобто свої номери. Вони також залучаються до нашого свята. Тобто суботній день можна провести з курсом? Звичайно, звичайно. Дійсно, якщо ми говоримо про мету цієї акції, благодійну мету цієї акції, то скажіть, будь ласка, знову ж таки, ви говорили про те, що ви вже брали участь в подібного роду заходах для підтримки бійців в зоні АТО. Наскільки вінничани активні і чи не втрачається їхній такий запал допомогти, бажання допомогти з часом? Тому що все ж таки, як би там не було протягом останніх півроку, ми утримуємо наше військо, саме люди, громадяни, безпосередньо кожен з нас. Чи не втрачається цей запал і бажання допомагати у вінничанам?
тисячу. Ну, я поки що я цього не бачу, щоб він втрачався, тому що, в принципі, ми розповсюджуємо квитки на благодійні концерти, ми збираємо, знову ж таки, чай, каву, да, для воїнів АТО. Люди приходять, люди приносять, і якщо в мене були якісь сумніви, там, чи наскільки багато ми зможемо зібрати, то я була дуже здивована, коли побачила, що це не тільки чай і кава, це і згущене молоко, це і якісь печиво, це і цигарки, тобто все, що могли, люди приносили до наших бібліотек, відповідно, ми потім це все передавали зону АТО. Ви самі сказали, що завтрашній заходи будуть розпочинатися і завершуватися певним флешмобом, який називається «Читаюча Вінниця». А чи дійсно можна сказати, що Вінниця в нас читаюча? Можна сказати, що Вінниця читаюча, тому що якщо ми візьмемо за 2014 рік, тобто ті підсумки, які ми були підведені нами, ми знаємо остаточно, це 57 тисяч користувачів бібліотек. В місті Вінниці взагалі система, що таке Вінницька бібліотечна система, туди входить 17 бібліотек. Починаючи з 2011 року була проведена спеціалізація і така невелика реорганізація, оптимізація мережі бібліотек. Їх було 21, їх оптимізували, тобто не скоротили людей, не втратили книги, просто зробили більш компактними, тому що це все приміщення, це комунальні послуги. А у нас була така ситуація, що, наприклад, бібліотека одна напроти іншої була через дорогу. Звичайно, такого, ну, це не є економним. І от тоді департамент культури, він провів цю оптимізацію. Я ж кажу, вона прийшла дуже... В чому її суть полягає? Що вона не скрутила жодну людину. І ми не втратили жодної книги. Вони просто переїхали в приміщення інших бібліотек. І, відповідно, була проведена спеціалізація бібліотек. В принципі, у нас всі бібліотеки публічні і сімейного типу, крім дитячої бібліотеки, тому що у нас спеціалізована дитяча бібліотека і перша бібліотека Крупської, вона не обслуговує дітей. А всі інші бібліотеки обслуговують всіх, починаючи від дітей і закінчуючи бабусями і дідусями. Вони можуть приходити і отримати будь-які книги, які будуть цікаві, тобто на весь вік. Але дійсно, от серед тієї категорії людей, яких ви назвали, хто найчастіше ходить до бібліотек? Все ж таки діти, от люди старшого чи, може, похилого віку? Це, як правило, діти і люди вже, ну, не похилого віку, а просто от пенсіонери. Тобто такого, ну, бальзаковського віку, да. Вони приходять, їм цікаво, вони читають, тобто от саме ця категорія людей, вона приходить до бібліотеки найчастіше. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо саме про ці вікові категорії, тобто така вікова група молодих активних людей все ж таки не відвідує бібліотеку. Можливо, не через те, що вони не читають чи не бажають цього робити, а можливо тому, що в даному випадку для цієї верстви населення бібліотека витісняє інтернет з його можливостями. Так, звичайно, в першу чергу це, тому що от я читала дослідження, у бібліотеку не ходять, тому що немає потреби. Тобто немає потреби, є вдома, якщо є інтернет, можна все прочитати вдома. Але є ситуація в тому, що все ж таки не завжди в інтернеті та інформація може бути достовірною. Це перше. По-друге, що означає не знайти цю інформацію в книжці, потримати в руках книжку, це зовсім інше. Навіть з точки зору, ну, це будь-який психолог скаже, що це набагато краще, ніж сидіти перед монітором комп'ютера. Я не можу сказати, що молодь не ходить до бібліотек. У нас є інтернет, тому що бібліотека потребує також модернізації, тому що це не просто вже приміщення, де зберігаються книги. Це сучасні повинні бути центри. Ну, у нас в Вінниці в кожній бібліотеці є комп'ютер, у нас в кожній бібліотеці є зона безкоштовного Wi-Fi. Нам допоміг це зробити в минулому році депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Wi-Fi безкоштовний, якщо ви приходите зі своїм гаджетом і працюєте. Люди приходять, молодь приходить, як правило, саме на інтернет. Я знаю, що років 5 тому назад в Україні, зокрема в Вінниці, стартувала така програма, коли книжки з аналогового їхнього вигляду перецифровувалися в електронний, в цифровий варіант. Щоб, можливо, доступ до інформації був дійсно набагато вільніший, можна було вдома, сидячи в зручному там кріслі з чашечкою кави, можна було знайти ту інформацію, яка є достовірною, але просто вона вже з аналогу, з такого книжкового варіанту, перейшла в цифровий електронний. Наскільки цей процес на сьогодні активний?
місті? Ну, ми це намагаємося робити, але, в принципі, все рівно ми зосереджуємося в першу чергу на книжках, які в нас є. А знову ж таки, ви говорили про те, що в бібліотеках відбуваються різного роду майстер-класи. Тобто, я так розумію, що бібліотека відходить від таких традиційних своїх звичаїв, дає обов'язки просто видавати і приймати книжки, і слідкувати, аби їх вчасно повернули. А і функції бібліотек розширюються? Звичайно, знову ж таки, за ініціативи міської влади, і це дуже добре. Бібліотеки перестали бути книгозбірнями. Це соціокультурні центри, і це є надзвичайно важливо на сьогоднішній день, як показав вже досвід. Тому що коли це запроваджувалося, звичайно, було дуже багато не то, що негативу, несприйняття. Що таке бібліотека? Бібліотека – це книги і тиша. А тут з'являються діти, з'являються майстер-класи, це значить вже голосно, це можливо лунати музика, тому що ми це також використовуємо, там можна дивитися мультики. І це трошечки не сприймалося спочатку, але потім на сьогоднішній день мені здається, що бібліотекарі без цього жити не можуть. Тому що в 17 бібліотеках працює 50 гуртків і клубів за інтересами. Дуже багато бібліотекарів, як виявилося, незважаючи на те, що мають, наприклад, суто бібліотечну освіту, вони дуже багато чого можуть робити і руками, і роблять. І ці заходи, які проводяться, а це в першу чергу майстерні Діда Мороза і мистецькі вихідні, коли бібліотеки виходять на вулицю. Оце допомагає нашим бібліотекам вижити і показати, що вони є. Тому що завдяки, от, наприклад, мистецьким вихідним, в першу чергу, коли бібліотека йде на вулицю, жителі мікрорайону знають, що є бібліотека. І цей проєкт йде, і в цьому році надзвичайно багато людей, тобто 114 заходів пройшло протягом літа щосуботи при бібліотеках, яких відвідало понад 3 тисячі і дітей, і дорослих, тому що приходять з батьками, і це надзвичайне свято. Люди чекають, вони вже знають, вони чекають це. І на сьогоднішній день це просто, для мене це супер. І я можу сказати, що по статистиці масові заходи в нас це 37 тисяч відвідувачів за минулий рік. Тобто це доволі вагома цифра, яка говорить про те, що бібліотеки у Вінниці, принаймні, будуть жити дійсно. Звичайно. А от такі соціокультурні заклади, якими стоять вінницькі бібліотеки, це характерна особливість для всієї України чи лише для нашого міста? Я не можу вам сказати про всю Україну. Звичайно, мені здається, що ні. Я не хочу просто брати на себе таку відповідальність, говорити, що... Але мені здається, що ми перші це зробили, тому що в нас проходила асоціація міст саме з питань культури. Ми презентували свою програму і стратегію розвитку. Я можу сказати, що дійсно на сьогоднішній день цей досвід перебирає Львів. Саме питання оптимізації і от перетворення в такі культурні центри, соціокультурні центри і Дніпропетровськ. Я це знаю, тому що вони були в нас, вони дивилися, як ми це робимо, що робимо, вони записували. Наскільки я знаю інформацію, що вони зараз також це будуть робити в себе. Ну, знову ж таки, якщо повернутися, то, так би мовити, невеличку таку конкуренцію, електронна книга і, наприклад, звичайна книга традиційна. Скажіть, будь ласка, ви особисто маєте електронну книгу? Вони зараз дуже модні, зручні. Я маю тільки для того, щоб коли я кудись їду, могла її взяти. Так мені незручно на ній читати. Я можу сказати одразу, мені цікавіше читати книгу. Тобто брати до рук книгу, читати книгу. Хоча вона в мене є, мені подарували. А от дійсно, можливо, людина, яка, я так розумію, дуже багато часу проводить саме з книжками, все ж таки, ваш головний конкурент – інтернет, да? На вашу думку, що не може запропонувати читачеві людині інтернет? В чому книжка завжди буде, наприклад, вигравати? Ну, тому що, по-перше, інформація більш достовірна. По-друге, це спілкування з бібліотекарем. Це також ти не сам шукаєш інформацію. Та інформація, яка потрібна тобі, тобі її шукає бібліотекар. Це означає, по-перше, спілкування того, чого на сьогоднішній день у молоді дуже не вистачає. Тобто вони не вміють спілкуватися. Принаймні живого, тому що соцмережі. Звичайно. Ну, в інтернеті вони то пишуть 2-3 слова, і на цьому все, і крапка. І інформація, яку знайде бібліотекар, вона є більш професійною і вона буде більш достовірною, тому що в інтернеті такої інформації не знайдеш. Єдине кажу, що було би краще, якби викладачі вузів змушували дітей не скачувати з інтернету свої курсові роботи, а намагатися, щоб вони їх писали самі, приходячи до бібліотеки. Ну, принаймні, я пам'ятаю, коли я вчилася, саме цього вимагали, але не завжди це було успішно.
Знову ж таки, якщо говорити про виживання бібліотек, це слово, яке вжили ви в нашій розмові, яким чином сьогодні виживають все ж таки бібліотеки? Тобто, чи є в них можливість заробляти і бути рентабельними? Це сьогодні дуже модно, і, зокрема, серед закладів державних і комунальних. Ну, я не можу сказати, що ми можемо на сьогоднішній день бути рентабельними, але якщо би в нас трошечки вклали грошей щодо техніки, дали нам техніку, тобто це і ксерокс, це і комп'ютеризацію провели на більш високому рівні. І створили, так би мовити, якісь умови, не якісь умови, а створили більш-менш комфортні умови в деяких бібліотеках, то ми би змогли конкурувати, але ще для цього потрібно, щоб Міністерство нашої культури прийняло відповідні документи. У нас є платні послуги, але їх сфера, ну, тобто, не розширена. Я вважаю, що, наприклад, було би дуже доцільним, якби у нас є бібліотеки, і їх площа дозволяє, якби там була, наприклад, кав'ярня, або можна було попити чаю, почитати книжки. Я, до речі, це бачила, і це дійсно є, наприклад, я... В європейських країнах, так, звичайно. Да, дійсно, це було моє наступне запитання. Чи вивчаєте ви європейський досвід? Тобто, як, наприклад, там бібліотеки сьогодні конкурують з тими, знову ж таки, з браком коштів, з всюдисущою мережею інтернет, з електронними книгами і таке інше? І як там вони вживають? Ви знаєте, я, знову ж таки, я рік на цій посаді. Тобто, я взагалі ніколи не могла собі уявити, що я буду працювати саме в бібліотечній сфері, але одного разу мене запросила моя подруга до себе в Швецію. І вона мені показала, вперше, що вона зробила, вона привела мене до бібліотеки. Для мене було дуже дивним, але це були такі бібліотеки, які ми намагаємося збудувати у нас. Це хори, це діти, це майстер-класи, це інтернет і книжки, які вони також читають. І там теж є кава і чай. Як ви думаєте, в нас реально це створити? Реально. Це реально час. Потрібен час, але це буде і в нас. В нашому місці це буде однозначно. Знову ж таки, час, таке поняття, знаєте, доволі. Ну, я, як нинішня ситуація в країні, я би вам сказала, що це для цього достатньо буде рік-півтора. На жаль, тому що, наприклад, в цьому році ми не змогли провести жодного капітального ремонту, хоча було заплановані. І в нас така сучасна бібліотека, це 7-ма на Тяжилові і 11-та на Свердлову. Якщо будь-хто приїжджає, він вже бачить, що це є бібліотека, і туди заходять. І завдяки цьому підвищується рівень відвідування бібліотек. І, кажу, півтора-два роки, і ми були першими в Україні. Але, на жаль, кажу, така ситуація, що просто ми не можемо. Але все рівно ми будемо продовжувати нашу клубну роботу, ми будемо всім доводити, що ми надзвичайно необхідні, тому що знаходимося в різних, по всьому місту у нас є, це мережа. І якраз на віддаленіших куточках ці бібліотеки в першу чергу просто необхідні. Пані Ірино, дякую за спілкування, дякую за ваш час. Сподіваюся, що саме наші бібліотеки, вінницькі бібліотеки, вони будуть передовими. Вся Україна їздитиме до нас переймати досвід і пити смачну каву запашну. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Іриною Івасюк, яка є директором закладу культури Вінницька міська централізована бібліосистема. Нагадаю, завтра на площі біля міськвиконкому ви зможете завітати, також з користю провести ваш суботній день, адже завтра ми будемо відзначати Всесвітній день бібліотек. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на нашому каналі. З нами завжди цікаво, корисно. Ще побачимось.